Прогноз погоди на неділю 25 червня. Схід сонця 4 година 56 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у раку, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – плюс 35,3 у 1946 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 червня 2017 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 34%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 21 градус, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 31 градус.